Сегодня мы відзначаем два свята. День ракетных войск и артиллерии и День инженерных войск. И недаремно эти два свята відзначаются сегодня в один день. Ракетные войска и артиллерия складают основу вогневой миссии сухопутных войск. Саморакетным войскам и артиллерии під час войны належала вирішальна роль в знищенні ворога. Вони виконували близько 80% всіх вогневих завдань. Завдяки ракетним військам і артилерії ми звільнили більшу частину окупованої території Донецької та Луганської областей. Інженерні війська також виконують завдання там, де тяжко. Вони встановлюють мінно-вибухове загрожування. Вони розмінують місцевість. Они обладнуют переправы и выполняют иные важные завдания. Тому сегодня, шановні панове офицеры, шановні артиллеристы, инженеры, я хочу всем побажати вам міцного здоровья, семейного благополучия, успехов при выполнении боевых завдань. Зі святом вас! Слава Украине! Наказую нагородити відзнакою Міністерства оборони України народним знаком зразкову службу. І полковник доцент.